Беззаперечно, останні законодавчі зміни суттєво вплинули на житлово-комунальний ринок, на ринок житлово-комунальних послуг в Україні. Що, які зміни і що змінилося? Перше, з 1 липня вступив в силу закон про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків. Що він декларує, чи які зміни? Перше, чітко сказано і визначено, що власники квартир є співвласниками всього будинку. Це означає, що крім співвласників або власників цього будинку, ніхто не має приймати рішення тільки вони самі. Що це дає? Це дає, перше, чітке розуміння людьми, що їхня власність не закінчується тільки порогом своєї квартири, що і сходи, і ліфт, і комунікації, і дах – це частинка так само їхньої власності. Тобто люди стають відповідальними? Звичайно. Тобто це суттєво міняє. А раз це і моє, то має змінитись і змінюється ставлення. По-друге, якщо це моє, то я маю приймати рішення, як ним розпоряджатися. І законодавець дав термін до цілий рік, щоб люди визначилися, яким чином вони будуть приймати рішення. Є кілька механізмів, які вони можуть скористатися. Перший механізм, перший варіант їхніх дій, вони можуть нічого не робити. І через рік їм орган місцевої влади визначить управителя. Скоріше всього, це може бути той самий ЖЕК, який може трансформуватися в якусь управляючу компанію, чи комунальну, чи приватну і так далі. Тобто в разі, якщо люди за один рік не візьмуть ініціативу в свої руки, нічого не зміниться? Так, зміниться суттєво, появиться управляюча компанія, яка буде управляти. І з великою ймовірністю вартість обслуговування послуг на отримання цього будинку зросте, тому що треба ще оплачувати і послуги управляючої компанії. Це буде в кожному багатоквартирному звичайно, будинку? Так, якщо мешканці не самоорганізуються. Якщо мешканці самоорганізувалися, в них є два варіанти. Вони можуть створювати ОСББ, тобто створювати юридичну особу, або самоорганізуватись, провести збори і визначити управителя. Це може бути жильців, може бути залучений, яких є, з яким працюють по договору. Але в більшості варіантів люди вибирають створення ОСББ.